Доки йде війна, вести бізнес в країні вкрай важко. Як і сподіватися на нові партнерські стосунки з-за кордону? Сергій Тарута ділиться з подільськими агровиробниками та підприємцями маневрами ведення гри. При цьому відомий бізнесмен переконує, не варто чекати на швидке вирішення збройного конфлікту у владних колах. А об'єднавшись, агровиробники самі зможуть згладити конфлікт у неспокійному Донбасі. Адже вже зараз там відчувається значний брак продовольства, і корінне населення за це ненавидить українську армію. Без перезагрузки власти ничего не произойдет. И в этой части нужна децентрализация. И когда будет централизация, это нужно всем. Донбассу, Хмельницкую, Львову, всем нужна децентрализация. Вот тогда как раз вы, как активная часть общества, должны быть главним модератором цих процесів. За круглим столом – подільські бізнесмени. Тут і різні думки виходу країни з кризи. Виробники вже зараз готові забезпечити вітчизняний ринок якісною продукцією європейської якості. І тому загасити полум'я війни на Донбасі вважають передумовою для ведення успішного бізнесу. Проте виявляється, щоб залишатися у грі, потрібно слідкувати і за політичними змінами. Я сумніваюся в тому, що будь-яке перезавантаження без будівництва, моделі, те, про що ви сказали, співпраці з бізнесом, круглих столів, пошуку спільної мови, пошуків правильних рішень, нічого не дасть. Правительство прийдуть рівно такі самі люди, які рівно з того самого суспільства, рівно того самого віку і рівно з тими самими емоціями. Стабільність на ринку землі – саме це питання цікавить сьогодні чи не кожного аграрія. Адже при запуску механізму продажу вітчизняних чорноземів пристосуватись до нових економічних реалій потрібно буде поступово. На сьогодні людей і в цілому Україні цікавить позиція щодо стратегії і майбутнього ринку землі в Україні. Екс-губернатор Донеччини переконаний, продажу землі в Україні можна дати зелене світло. Проте національне багатство повинне залишатися у володінні держави. А розпоряджатися своїми гектарами має право кожен українець. Якщо він не думає більше працювати, якщо він хоче продати і щоб внучка вчилась, це його право. А прийде туди ефективний власник. Ще декілька місяців тому великі агровиробники об'єднали зусилля для ведення успішного бізнесу в непростих умовах. Громадське об'єднання «Нова економічна політика» взяла собі за мету розвивати сільськогосподарську галузь як прибутковий сегмент економічного потенціалу Хмельниччини. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».